для дитини, якщо вона потрапляє в травмуюче середовище, це для неї як фундамент, це будує її майбутнє. Я скажу до прикладу, наприклад, діти, які переїхали з України чи знаходяться в Україні, і вони намагаються уникнути ситуацій, які пов'язані, наприклад, з голосним звуком або щось такого плану. І у них вже формується бачення світу, що світ цей небезпечний. Або сталося, якщо були якісь в сім'ї, наприклад, аб'юзивні стосунки чи ще чогось. У дитини формується, що теж стосунки – це небезпека, що я маю цього уникати. У дитини потім вона не може проявляти свої емоції, проблеми з самооцінкою, проблеми з навчанням, Тобто її нервова система ще формується, її мізки ще формуються. Для дорослих ми вже іноді розуміємо, що сталося. Але тим не менше, справитися з цим також нелегко. То травма веде за собою наслідки. І так само дуже важливо, скільки відбувалася ця травма і від чого ця травма. Чи це було один раз, чи це було дитина жила в цьому. Це безпосередньо впливає на її майбутнє. Так само, як впливає травма на людину, коли ми розуміємо, що дуже часто батьки кажуть: ой, дитина переросте, дитина забуде. Ні, дитина не забуде, тому що у нас є мізки, а в нас є також і наше тіло, яке запам'ятовує. Ви знаєте, що коли щось стається, у нас є різні реакції в тілі. У когось зжимає шию, у когось зжимає. Тобто іде викид кортизолу, гормону стресу. І якщо, наприклад, люди зараз постійно живуть в стресі, ми бачимо новини з України, ми бачимо багато ретравматизацій, то цей кортизол постійно виходить, ми живемо в стресі. Кортизол також підвищує рівень кальцію в крові, і це таке стискання м'язів. І постійно болить спина, людина біжить до лікаря: полікуйте мені спину, може в мене протрузії, ще щось. А виявляється, просто в кортизолі людина живе в стресі і стикається, і все тіло болить. Тому для дітей також важливо не саме, що сталося, і для людини взагалом, а які емоції в той час дитина відчула. Тобто буває таке, що ми, наприклад, на вечір, коли батьки думають, дитина все забуде, ми, може, і забудемо, але наша внутрішня дитина, яка тут живе, вона не забуде. Вона не забуде, це треба пропрацьовувати. І дуже важливо не те, що ми кажемо, не те, що стається, а які емоції відчуваємо в той момент.